Для більшості народів світу християнство сприяло їх розвитку. Яку роль воно відіграло в історії українського народу? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення». Християнство – найбільш значна світова релігія нашого часу. Йому належить важливе місце в історії людства. Християнство стало могутнім формуючим фактором у створенні нормальних людських стосунків. Саме християнство вказувало людству основи для розвитку, застерігало від хибних ідей і помилок, що тягнуть особистість та суспільство до занепаду та розкладання. Християнство вплинуло на культурне, політичне, економічне життя багатьох держав світу. Сьогодні ми будемо говорити про роль християнства в історії України. У нас в гостях богослов, мистецтвознавець, філософ, професор Київської духовної академії Дмитро Степовик. Вітаю вас! Доброго дня, шановні телеглядачі! Пане Дмитре, на вашу думку, чи може існувати Україна без християнства? Ні. Не може вона існувати. Вона б давно перестала існувати як держава, тому що так хоче Бог. Її Бог вибрав саме християнську державу. І понад 1000 років ми при великому князі Володимирі, це наш князь, ніякий це не руський князь, а це український князь, хоч наша батьківщина тоді називалася Русь, але паралельно з Україною. І він прийняв, а вже через нас прийняли московити і інші народи півночі, угрофінські племена, які потім об'єдналися навколо Володимира на Клязьмі, навколо Суздаля, навколо Москви найпізніше. До речі, кажуть, що дата 1147 рік заснування Москви не відповідає дійсності, це вигадана дата. Москва як містечко починає фігурувати десь у 13 столітті. Але це хай розбираються археологи-історики. Але факт той, що Київ першим у Східній Європі прийняв християнство і передав його далі на схід і на північ. Чи можна сказати, що християнство було об'єднуючим фактором для України? Так, воно було об'єднуючим, тому що ідеології іншої Київська Русь не мала. І до цього прийшли, до усвідомлення цього, прийшла княгиня Ольга ще в середині 10 століття. На жаль, не був такої думки її син Святослав. І він хотів займатися експансією. Він абсолютно вжив неправильний дипломатичний хід, пішов на Балкани для того, щоб приєднувати до Русі, вона і так була велика і мало заселена, ще балканських слов'ян. В результаті цього походу він загинув, і Русь не добилася того, чого хотіла в другій половині 10 століття. І тільки Володимирові, внукові Ольги і синові Святослава Язичника прийшло зробити цементуючу віру в єдиного Бога. І тому він прийняв християнство, будучи в ранній молодості язичником. Це був величезний крок. І, звичайно, його волею водила свята рука Божа. Дух Святий з ним працював. Хоч я не ідеалізую Володимира ні до прийняття ним християнства, ні після. Він багато в чому залишився язичником, але він переступив цей поріг. Він перейшов Рубікон. І населення, народ прийняв у своє серце, в свою душу християнську віру. І тому Русь пішла по цьому шляху, і ідеологічно, духовно вона була цементована. Але потім сатана знову втрутився в нашу батьківщину, і сталося те, що сталося в середині 13 століття. Сталася трагедія, країна розпалася в результаті братовбивчої політики, яку проводили удільні князі в нашій батьківщині. Якщо ми пригадаємо нашу батьківщину історичну, Київську Русь-Україну, напередодні вторгнення монголо-татарів, це середина 13 століття, то ми бачимо зовсім не ту Русь-Україну, яка була при Володимирі, яка була при Ярославі Мудрому, яка була при Володимирі Мономаху. У нас було два Володимири. Часто їх плутають, хто погано знає історію. Але це були, і вони жили з великою відстанню майже в 100 років один від одного. Так от, тоді Русь-Україна була сильною. Але потім
невідрегульованість династичного її передачі влади, що ми взяли від Візантії, чому й загинула Візантія, тільки пізніше, на 200 років від Київської Руси, що намагалися свої особисті інтереси династичні і роздавали єдину унітарну державу між своїми родичами, між своїми синами. І те саме робили київські великі князі. Тому одну землю, Чернігівську, тому Новгородську, тому Переяславську, тому Галицько-Волинську. І вони почали між собою боротися за території, за владу. Те, що сьогодні можемо вже спостерігати у так званих демократичних країнах, які теж починають боротися за території, за сфери впливу. І це погубило, тому що християнство вже почало носити в 13 столітті формальний і чисто такий обрядовий характер. А сила його, яка сементовувала українсько-руську націю в кінці 10-го, 11-му, 12-му столітті, вона пропала. І Господь, так як він робив з обраним народом в біблійні часи, сказав: ви не готові ще до сприйняття моєї науки, до моїх 10 заповідей. І нехай прийдуть до вас чужинці, які зовсім не знають християнства, і навчать вас через випробування і через спокуту, навчать вам істину слухати мене. І тому ми на 750 років, від 1240-го до 1941-го, до 1991-го перебували ми під чужинським ярмом. Але як нація не зникли, тому що Бог нас любив, він знав, що ми прийняли добровільно його віру. І тому він прийшов до нас вдруге, щоб побачити, наскільки ми християнами. І я думаю, що ми в цілому без різних негативних винятків виправдуємо сьогодні його надію і сподівання. Ніщо так не об'єднує людей, як кажуть, як тривога, то й до Бога. Тому, в принципі, можна сказати, що це об'єднуюче. Так, важко сказати, яку роль відіграла. Я думаю, що в різні часи воно відігравало різну роль, але в цілому позитивно. Що кажуть, що там часи монгольської іги, то кажуть, що і пишуть, і історики, і є докази, що християнські єпископи, християнські священники були на стороні народу і багато в чому зупинили монголо-татар. На даний момент більшість населення в Україні все-таки придерживається християнства. И это уже стало более чем религией, это уже стало культурой, частью того, чем является наша нация. Я думаю, что в христианстве больше позитивного, чем негативного. И если к этому относиться не как к культу, а как к религии, тогда это хорошее влияние имеет в общем. Ну, я считаю, что это полностью изменило дальнейшее наше направление в истории. Это дало новый толчок новой культуре, по которому развивалось, наверное, западное, ну, все прогрессивное человечество. Я думаю, это был очень важный аспект в жизни, становления, может быть, даже жизни Украины. Почему? Потому что христианство несет в себе, во-первых, нравственность. И поэтому, и мало того, что нравственность, еще дает определенную веру. Когда у человека есть вера, у него есть надежда на светлое будущее. И надежда на светлое, ну, на жизнь вечную. Дело в том, что когда этой надежды нету, зачем жить? Релігія об'єднує в незалежності від того, чи хтось католик, чи хтось протестант, хтось. Всі ми українці, всі ми віримо в одного Бога, всі ми живемо на одній землі. Скажіть, будь ласка, війна України з Польщею під проводом Богдана Хмельницького, вона була визвольною чи релігійною? Я думаю, що вона була, можна навіть так сказати, 50-50%. Ідеологічною основою початку цієї війни були утиски представниками римського католицизму, який тоді був пануючим у Польщі, польського варіанту католицизму, який був набагато агресивніший, скажімо, ніж католицизм іспанський, там португальський, французький чи якийсь інший. Вони вирішили зробити з України свою колонію, тому що світ уже був поділений до 17 століття. І тому Польща ставила перед собою завдання
Річ Посполита, оскільки в неї перед цим було кілька вдалих політичних і військових операцій, це приєднання до себе до Литви. Це Люблінська унія, об'єднання Литви з Польщею, і вони вирішили це саме зробити з Україною. Але Україна вирішила, сталася дуже твердим горішком, і Польщі цього не вдалося. Вона стала сама, пішла по шляху свого розпаду, і в кінці 18 століття перестала існувати як держава. Тому вона була покарана тим, що вона започаткувала проти України в часи перед Богданом Хмельницьким. А відповідь України і відповідь українських гетьманів, і не тільки Хмельницького, і перед цим і Вишневецького, і Сагайдачного, і інших гетьманів, але Хмельницький на повну силу. І почалася війна саме з релігійного фактору, що ми не дамо своєї віри православної на потоптання. Якби тоді поляки, будучи католиками, провадили щодо православ'я таку лінію, як сьогодні Рим каже, що ми рівні з вами, і що це два крила, як говорив покійний папа Іван Павло ІІ, що це два крила польоту одного християнського птаха. Римокатолицизм і православ'я, то, звичайно, цієї війни не було б. А вони тоді об'являли, що православ'я – це є єресь, і це є розкол, і його треба знищити. І з цією метою вони йшли на Україну. І, звичайно, під релігійним претекстом вони хотіли і завоювати Україну, але їм цього не вдалося. Тому це була війна з одного боку з ідеологічно-релігійна, а з політично-економічного – національно-визвольна. А скажіть, будь ласка, чи зрозумів Богдан Хмельницький своє призначення? Фактично, він мав надзвичайно шалені чи великі перемоги над Польщею, але він, на жаль, не зміг скористатися. Це є український феномен. Якщо ми проведемо лінію від Богдана Хмельницького, який, так би мовити, не дійшов до кінця, проведемо до Української Народної Республіки, яка теж вже мала незалежну Україну і могла нею стати, і ми б не мали ситуації, яка є сьогодні, невизначена, і коли на нас дивляться, що Україна, як кажуть, не знати, куди йде до цього що, часу. Виходить так, така національна риса українського характеру? Можливо, навіть відсвяткувати перемогу, відсвяткувати революцію, і потім піти додому пити горілку, будемо так грубо казати. Так? Те саме зробили козаки за часів Богдана Хмельницького. Вони не довершили своєї місії. І Богдан Хмельницький наприкінці життя зрозумів, мені здається, зрозумів трагічну свою помилку. І це не тільки не залишилося в нього ні мемуарів, ні записок. Він уже хворів, йому старалися, як кажуть, звести його з освіту. Найефективніший шлях для цього був, який використовується тепер, це отруїти лідера. І, значить, його старих було... часів на Україні ведеться. Так, так. Для цього наші сусіди і внутрішня реакція завжди стараються. Лідера, який, на якого народ покладається, на якого народ вибрав уже як свого, краще його підточити йому здоров'я або зовсім звести його на нід. І найкраще його отруїти. Тому Хмельницький був отруєний, це відомо. І він досить молодою ще людиною, в розквіті творчих сил, він помер. Але він зрозумів свою фатальну і трагічну помилку. Але ця помилка була повторена під час Української Народної Республіки Грушевським і його оточенням, які хотіли федерації з Росією. Хіба можна з Росією мати на рівних з федерацією? Росія хоче мати собі рабів. От, всіх, хто її оточує, вона хоче мати рабів або васалів, будемо так говорити. А такий розумний історик, як Михайло Грушевський, який написав 10 чи навіть 11 томів історії Руси України і довів цю історію тільки до 17 століття, якби довів до сучасності, може, ще було б стільки само томів. Раптом, як політик, виявився абсолютно нездатний зрозуміти, що треба стати на кон і домагатися повної незалежності України. Тільки федерація і все. І тому ця федерація привела до того, що сталися крути, сталися, була розпущена армія, і вже нічого не міг тоді врятувати ні Петлюра, ні Скоропадський, ні інші військовики, які намагалися це. А хіба сьогодні, ну хай в іншій
ситуації, в інших, як кажуть, вимірах, на іншому етапі розвитку, не повторюються якоюсь мірою ті помилки, які були допущені і ідеологічні, релігійні. От ситуація трьох церков православних, плюс греко-католики, римо-католики і маса протестантів, плюс різні сектанти, групи і так далі. Те саме, розколюй і владарюй. Це стара політика, яка започаткована ще була навіть не в Римській імперії, а я думаю, десь у Перській, Мідіянських, тих древніх, добіблійних чи біблійних імперіях. Розколоти противника, а потім його по частинах завойовувати. Тому, якщо ми цього не усвідомимо, кожний українець не усвідомить цього, що треба мати одну віру, а не рун-віру, не селенківську віру, не дажбогівську віру, не стрибогівську віру, не кришнаїцьку віру і так далі, а одну віру в єдиного Бога усвідомити. Одну націю навколо одної столиці Києвом, не Криворізьку республіку Донецьку, не якусь там іншу, не Кримську автономію чи окрему державу, а все об'єднатися навколо Києва, навколо одного лідера, навколо однієї столиці, тільки єдності і сила може бути конструктивною силою для кожного. А якщо кожний буде будувати тільки свою хату і свій хутір, і моя хата з краю, я нічого не знаю, нічого не вийде, і його хата з краю так само згорить, як і все інше. Дмитро Степовик. Провідний співробітник Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології Національної академії наук України. Професор історії мистецтва Київської духовної академії. Професор історії культури Українського вільного університету в Мюнхені. Учасник всеукраїнських та міжнародних наукових конгресів і конференцій. Лауреат багатьох академічних премій. Християнство поширилось в Україні, створивши прекрасний обряд. А чи стало християнство нормою життя українців? Так, звичайно. Якби не стало нормою життя, то ми не мали б чудесних колядок, яких ми шануємо як нашу вторинну Біблію. Так там чудово народи. Це не писали якісь генії-поети, це прості люди. Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд увесь. Ось майже лаконічно звучить, як заповідь Божа. Для чого прийшов Христос у світ? Щоб спасти люд увесь. І утішився, він побачив, що є добре. А чому він утішився? Якби народ відкинув це і продовжував хвалити Перуна, Стрибога і Дажбога, то, звичайно, істинний Бог не утішився б цьому, що вони знову повертаються до фальшивих богів і до ложних ідолів. А він утішився, значить, народ це сприйняв, і народ глибоко проник у своє серце. І ви дивіться, що за винятком окремих маргіналів у якихось далеких хуторах, а тепер ці хутори навіть часто можна побачити у центрі української столиці Києва, у творчих спілках вони є і так далі. Що хутори? Тільки а як же? Хутори, я маю на увазі інтелектуальні хутори. Що наша віра є, рідна віра, рун віра і так далі, і так далі. А ми Крішну, бо це ми, мовляв, також ми ж, яка там, розумієте, Індія, який там санскрит, українська мова дала санскрит. Отакі, розумієте, фальшиві тези, вони тільки компрометують нас в очах інших людей. Я розумію, що вони виходять з позиції, що ми найдревніші, ми найкращі. Такі маргінали є в кожному. Вони є в греках, вони є в кожній нації, вони є такі маргінали. Але там їх розуміють як диваків трохи. А вони сьогодні в нас претендують на перше місце, і що треба відкинути те, що народ прийняв 1000 років, і сьогодні він вірить і спасається цим мільйони людей, вони хочуть це перемогти. Ну хіба це не Дон Кіхот, хіба це не те, що стати мітлою на своїй хаті і намагатися розігнати хмари? Це те саме. Тому ці фантазери, але вони дуже крикливі. І є люди, які їм вірять. Ну що ж, будемо вважати їх, просити їх, щоб Господь помилував також. Ви так тверезо реально оцінюєте ситуацію на Україні. Тверезо. І я не є їх ворогом, а просто хочу, щоб вони теж спаслися. І серед них є багато моїх знайомих, вони на мене наступають, що ти проти нас, це ж наше рідне, ти українець, ти патріот, ти повинен нас підтримувати. Я зустрічав їх серед української діаспори, був я в цій Оріані біля
біля Нью-Йорка і зустрічався там з ними, бачив, як їх і вони намагалися на мене вплинути. Я їм твердо відповідав, що кажу, що покайтеся, понаблизилось Царство Боже. Вони ви їм просто проповідували, виходить? Не дуже. Я не старався бути у них проповідником таким класичним, а я намагався дійти до їхніх сердець. Я дивився їм в очі, так як оце дивлюся сьогодні вам, і намагався сказати, що ви можете це займатися як міфологією. Зрештою, грецька, римська міфологія є чудова, і ми навіть вивчаємо її в університетах. Легенди і міфи стародавньої Греції, стародавнього Риму. Але це є так, як казки дітям, але казки возведені в чудову літературну форму. От, і ці легенди про Геракла, про Прометея, вони війшли в класичну літературу і навіть притаманні і нашій літературі вони перейшли. Це Енеїда. Хто заперечує Енеїду? Але ми знаємо, що Енея такого героя не було. І Котляревський просто передягнув його в козацькі форми і це. Але такого героя не було. І сьогодні проголосити Енеєм, що він був майже Богом, це те саме, що створити, що був Богом, скажімо, Стрибога або Перун. Можна сказати, що ці боги створені людьми або проекція людського розуму. Тому коли падає та чи інша міф. Цивілізація, коли ці люди вмирають, то разом з ними вмирають і їхні боги. Але Бог, в якого вірують християни, це Бог, який створив людину. Який створив цілий світ. Це тому... істина, і це є особа, яка незнищенна, якої не було початку і не буде ніколи зникне, кінця. Зникне людство, зникне планета Земля, а цей Бог залишиться. І створить нові, якщо цей виявиться недостойний того, що він створив, то Бог може піти на це. Хоч у священній книзі Біблії він не каже, що він знищить людство, тому що він полюбив, а улюбленого ніколи не зрікаються і не нищать його до кінця. Хто може бути знищений? Це лютий ворог Бога, який буде лютим до кінця, це диявол сатана. А людина, ні, вона помиляється, і Бог постарається її виправити. І в нього є для цього інструментарій, щоб це зробити. Дуже правильно і він сказали, це зробить обов'язково. Що Бог любить людину. А один із елементів любові є якраз терпіння або довготерпіння. Так. І ми можемо бачити, як Бог терпить і Україну, і українців, і весь люд. І весь світ, тому що є набагато гірші. Це у нас, слава Богу, дивіться, йде холодна війна, ідуть суперечки між гілками влади, між різними партіями, між деномінаціями, конфесіями і релігіями, але ж за зброєю ми не беремося, слава Богу. А є країни, які переступили за цей поріг. І тому я не вважаю, що ми є найгірші в світі. Не вважаю, що найкраще, українці, але... Українці, вони такі терплячі. Це є і плюс, і є трошки мінус. Мінус, що ми не можемо якби себе виразити так чітко, коли треба, в певний момент історії. А плюс, що коли в нас якісь проблеми всередині, то ми не дуже скоро беремося за зброю, щоб воювати один з одним. Так, отакі собі сангвініки, трошки повільні, флегматики. Активні. Так, флегматики – це не основна частина українського. Сангвініки – це люди досить енергійні, але повільні в своїх діях, до них повільно все доходить, і вони не скоро, не миттєво приймають рішення. Це є типовий українець. Це є позитивна риса, але в неї є окремі негативні сторони. Тому я думаю, що я вірю в велике майбутнє українців. Раз Бог ви не розчаровані? Ні. Ні Україною, ні теперішньою ситуацією, яка є. Нічим не розчарований. Я оптиміст, яскраво виражений оптиміст. А ви були романтиком? Був, звичайно, а як? Я є зараз ним є. Тому що говорять, що песиміст – це розчарований романтик. Тому люди в Україні, які очікували щось великого, а розчарувалися, то вони розчаровані романтики або песимісти. Ні, у моїх книгах я написав понад 30 книжок з різних питань духовного життя і мистецтва. От, саме мистецтво є наука, мистецтвознавство є наука про прекрасне. Вона передбачає і романтичне відчуття, емоційне відчуття, але покладено у строгі рамки раціональності. Тому раціо і емоції у мене гармонійно поєднані. І коли таке поєднання є, я знаю, що розчарування ніколи не буває. І романтизм цей, чи романтика, ніколи не переходить у розчарування. Можна окремими деталями розчаровуватись, але у виборі шляху і в тому, що веде нас рука Божа,
не якийсь там герой, визначний політик, лідер нації. От це теж можна на певному етапі вірити. А лідери приходять і відходять, а рука Божа є постійна. І коли триматися цієї концепції, що Бог нас не залишає, і ми не повинні його залишати, ви завжди, і ви, шановні телеглядачі, завжди будете оптимістами. Одна мудра древня книга говорить, щоб ми берегли та виконували закони та постанови, тому що це мудрість наша та розум наш на очах всіх народів. Цінність християнства не в самих обрядах чи традиціях, якими б красивими вони не були, а в його суті та дотримуванні заповідей. Будь-який народ процвітатиме, якщо буде виконувати і дотримуватись справедливих законів та рішень. Нехай Бог допоможе нам бути тим народом, який живе за принципами Біблії. Дякую вам, що ви знайшли час і завітали до нас. Спаси, Господи, наших людей. І я скажу наприкінці тим, чим закінчується 150-й псалом. «Все, що дихає, хай Господа хвалить». У цьому наша надія і наше спасіння. З нами в студії сьогодні був Дмитро Степовик, великий патріот України та християнської ідеї. До побачення. Пан Дмитро, хіба у нас